Паливний фільтр схований в кінці. Тут була батарея. Я її зняв. Фільтр схований за такою металевою штукою. Попробую її зняти. Ключем на 10 знімаємо ось ці 3 болти. Щоб можна було зняти цю металеву штуку. Так, цю панельку можна зняти. Для цього треба оцю кліпсу відщебнути. Вона була тут. І можна тоді підняти вверх і на себе. Далі в нас відкривається доступ до фільтра, якого попробуємо зараз зняти. Туди конектор. Щоб зняти цей конектор, знизу є така кліпса, її потрібно підважити пальцем від себе вниз. Тоді воно легко витягується. Далі відкручуємо 3 болти. Раз, два, тут 3. Як видно, там йдуть 2 лінії для палива. То що далі від нас, поближче до салону, там збоку є 2 кліпси, які потрібно зелені натиснути по бокам, і вона має від'єднатися. Бажано підставити щось під низ, тому що буде капати паливо. Та кліпса, що правіше, вона має 2 кнопки по бокам сині, а та, що лівіше, має 1. Її треба зняти. І буде тектися дизель. Ось так виглядає фільтр, коли його зняти. А ось і новий фільтр. По розміру підходить до Kia Ceed з 2012 року GD. Так, щоб його зняти, треба зняти тут 1 болт і з іншого боку інший. Також знизу потрібно розкрутити датчик води. Так, далі ми затискаємо основний корпус в тисках і розкручуємо фільтр зверху. Руками мені би не вдалося, тому треба було в тисках це робити. І тепер можна відкручувати далі. Але це бажано робити вже над цією корзинкою. Закрутити потрібно просто з силою руки, не сильно. Далі потрібно поставити все на місце і підключити шланг з 2 кнопками, тобто з синьою кнопкою один шланг підключити. З нього це буде шланг, який йде з баку в фільтр. Коли шланг підключений, потрібно тоді оцим насосом, кнопочкою зверху, накачати так 36 разів, поки з іншої трубки не полиється паливо. І тоді можна підключати її назад до другого шлангу. Фільтр розрізав, жовтий по металу. Трохи погано, тому що стружка попаде всередину, але ми перевіримо скільки частин. Тепер. Отак виглядає фільтр. Після невідомо скількох, можливо вже навіть 30 тисяч. Бо минулого разу я не міняв, а позаминулого я не впевнений, що сервісний центр міняв. Так, це фільтр Bosch. Всередині отакий. Ніби працює, немає ніяких таких домішків.